Три людини постраждали внаслідок стрілянини біля ресторану «Ваніті» на Катерининській. Як повідомили у поліції, повідомлення про бійку між двома компаніями із застосуванням вогнепальної зброї надійшло у неділю вранці. Під час сутички чоловік 1989 року народження дістав травматичний пістолет та почав стріляти. Непроникні поранення отримало щонайменше троє учасників інциденту. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства.